Yuri Kostenko says that there are several scenarios of nuclear threat, and he is surprised that the most realistic and the most dangerous one is not considered by international community. It is shelling of Ukrainian nuclear power plants by Russian army. Щодо ядерних загроз, які в російській широкомасштабній війні стають все більш очевидними, є декілька аспектів цієї проблеми. Перше, щодо самого шантажу, до якого вдається Росія, і ці виступи високочинників російської дипломатії, високопосадовців, свідчать про те, що ядерна тематика у їх риториці займає все більше визначного місця. З іншого боку, слід пам'ятати, що шантаж у російській дипломатії традиційно використовується для досягнення Росією своєї мети. Як правило, Росія це здійснює через масові фейкові інформаційні повідомлення. І реально наслідком такої комбінації дипломатії і широкого висвітлення однієї неправди приводять до певних позитивних для Росії досягнень. Наприклад, коли Україна на початку 90-х добровільно розпочала процес знищення своєї ядерної зброї, то Росія у своїх шантажах і міфах представила цей процес світові як бажання України, набувши третій у світі ядерний потенціал, використати цю зброю, щоб займатися ядерним шантажем. Це дуже показово і сьогодні звучить з точки зору ядерних загроз у широкомасштабній військовій агресії, яку розпочала Росія у лютому місяці. Чи актуальні ці загрози? Можу із досвіду і ведення переговорів із Росією, і більше ніж 30-літньої політичної діяльності, яка також охоплює великі Україно-російський переговорний процес політичний і не тільки. Сказати про те, що ядерні загрози реально існують, і про це свідчить сама поведінка Росії. Згадайте, коли на початку російської агресії всі заяви російського міністерства закордонних справ лунали як неможливість вдаватися до ядерної складової у так званій спецоперації, яку оголосив Путін. Проте, по мірі російських втрат на фронтах і програшу стратегічного, ці заяви уже з боку МЗС і інших очільників Росії почали лунати все систематичніше і все нахабніше. Тобто Росія почала шантажувати демократичний світ ядерною загрозою. Але не тільки заявами супроводжувався ядерний шантаж. Росія вдалася з перших днів війни до ядерного шантажу України і світу, захопивши українські атомні електростанції Чорнобильську та Запорізьку. Це могло привести до величезних наслідків, вже пов'язаних із використанням ядерної не зброї, але мирного атому. Але, на превеликий жаль, світ належним чином не зреагував, попри міжнародне право, яке зобов'язує протидіяти міжнародному тероризму. А відтак Росія ще більше почала погрожувати ядерним тероризмом, запустивши свої крилаті ракети над українськими іншими атомними станціями. З іншого боку, західні аналітики і експерти все більше починали обговорювати реальні ядерні сценарії, в першу чергу з використанням ядерних озброєнь. І остання заява генсека ООН
щодо збільшення загроз ядерної війни, і ці загрози пролунали з вуст самого генерального секретаря, є свідченням цього процесу. Отже, чи можуть бути ядерні сценарії у цій війні? Можна однозначно стверджувати, що так. Чому? Перше, на що треба звернути увагу, що ті стратегічні помилки, яких припустився Захід у процесі розпаду Радянського Союзу і ядерного роззброєння України, вони і сьогодні повторюються. У чому? У тому, що вся тодішня активність західної дипломатії концентрувалася лише на одній складові тоталітарного режиму, ядерній складові, а не на сутності тих загроз, які в собі несе тоталітаризм, який не діявся нікуди із так званої Росії Єльцина-Путіна. Російський тоталітаризм якраз і є головною загрозою для демократичного світу і світоустрою, про що свідчить сьогоднішня ситуація із станом безпеки у світі. Адже зруйновані всі міжнародні структури, які відповідають за безпеку у світі. ООН і Рада безпеки недієві, ОБСЄ недієвий, МАГАТЕ, який відповідає за ядерну безпеку, також зараз недієве, тому що Росія тотально ці структури підпорядкувала своїм політичним і геополітичним інтересам. Отже, сьогодні замість того, щоб Заходу концентруватися на сутності політичного режиму, який, до речі, був сформований завдячуючи тому, що Україну примусили віддати свій третій за потугу ядерний потенціал у руки тоталітарної держави. І саме на цих ядерних озброєннях Росії і зростав путінський неоімперіалізм. І от сьогодні, замість того, щоб озброїти демократичним світом Україну і завдати поразку саме тоталітарному путінському режиму, починаються дискусії про те, як замирити Путіна, давши йому навіть велику частину української території. Тобто йде повторення того, що відбувалося напередодні Другої світової війни із ще одним диктатором Гітлером. Це колосальна помилка Заходу у тому, що саме через помилки у ядерній стратегії Заходу після розпаду Радянського Союзу і призвели до сьогоднішньої тотальної безпекової кризи. Отже, якими можуть бути сценарії розвитку саме ядерної війни у цій широкомасштабній агресії? Як на мене, досить недалекоглядно є політика тих, хто говорить про те, що світу загрожує термоядерна війна, тобто ядерний апокаліпсис, який знищить весь світ через те, що може хтось натиснути так звану червону ядерну кнопку. Цей сценарій є малоймовірним, тому що Путін і його оточення точно так же бояться свого знищення у цій війні, які бояться запустити свою зброю на територію інших країн. Тобто цей сценарій є малоймовірним. Сценарій щодо використання тактичної зброї на території України. Так, в принципі, це може відбутися, коли Путін тотально буде програвати війну в Україні. Але і тут є перешкода реалізації цього сценарію у вигляді побоювання того режиму путінського, який і так зазнає великих економічних збитків і втрат, а посилення за використання ядерної зброї остаточно зруйнує російську економіку, а відтак і путінський режим. Вони будуть уникати цього сценарію. Але є один сценарій, який може розпочати ядерний катаклізм. Він називається бомбардування ядерних енергетичних блоків України. Репетицію Росія провела 26 квітня, коли над усіма трьома атомними станціями України діючими пролетіли на наднизькій висоті крилаті ракети.
Оцей сценарій так званого випадкового ядерного бомбардування українських АЕС може бути абсолютно реалістичною загрозою для подальшого розвитку цієї страшної війни. Нагадаю, що один вибух Чорнобильського ядерного блоку 26 квітня 1986 року, за оцінками експертів, дорівнює 300 вибухам ядерних бомб, які були скинуті на Хіросіму. 300, повторюю. Якщо допустити цей апокаліптичний сценарій бомбардування українських АЕС, а на нашій території знаходяться 15 діючих атомних енергоблоків, із них на Запорізькій АЕС, це найбільше в Європі атомна станція, 6 ядерних блоків, то можна однозначно говорити, що це і є ядерний апокаліпсис. З іншого боку, хочу також і нагадати, що Україна також у відповідь на такі дії Росії може застосувати свою зброю проти російських АЕС, які навколо України, яких є навколо України, є аж 5. І одна найближча, Курська АЕС, що використовує вибухонебезпечні чорнобильські реактори та ще без гермооболонки. Отже, уявити собі розвиток цього ядерного апокаліпсису, на превеликий жаль, західні експерти чомусь не звертають на це жодної уваги. І саме це і є найбільшою, як на мене, небезпекою того, що цей сценарій може бути реалізований. Як запобігти цьому сценарію? Захід повинен в першу чергу терміново розробити усі заходи обмежувальні щодо недопущення цього сценарію, який загрожує всій Європі, а можливо й світу. І у цих заходах не треба боятися називати речі своїми іменами, і не треба попереджати лише Росію про наслідки. Вони мають бути опубліковані як застереження до всіх ядерних терористів, не тільки до Путіна. Є Північна Корея, яка постійно бряцає ядерною булавою, є інші країни, які прагнуть набути ядерну зброю. Так от, в усьому світі диктатори повинні чітко знати, що вони отримають натомість, якщо вдадуться до ядерного тероризму. І це має знати не лише Путін і його божевільна команда, це має знати і весь російський народ. І саме у такий дуже жорсткий спосіб і можна запобігти не лише ядерному апокаліпсису, а запобігти усім спробам дестабілізувати світову безпеку і поставити людство на грань самознищення.